Сьогодні в новинах Ширяївського району ви побачите. Перший заступник голови Пенсійного фонду України Микола Шамбір відвідав Ширяївський пенсійний фонд. Мешканці Ширяєва вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. В концертному залі районного будинку культури відбувся концерт «Реквієм». Засідання колегії проходило в сесійній залі адмінбудинку, яку провів голова Ширяївської РДА Тарас Бойко. Ширяївці відзначили 27-му річницю виведення військ з Афганістану. Семінар «Ягоди. Шлях до успіху», який відбувся 17 лютого, допоміг місцевим фермерам визначитись з вибором ягід і з важливими аспектами в їх вирощуванні. Детальніше дивіться далі. Своєчасна виплата пенсій – пріоритет роботи Пенсійного фонду України. У розширеному засіданні колегії Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області, що відбулося 16 лютого, взяв участь перший заступник голови правління Пенсійного фонду України Микола Шамбір. По завершенні обласної наради посадовець відвідав наш район. Начальник районного управління Пенсійного фонду України Наталія Гуральник познайомила його з колективом, розповіла про роботу відділів, основне завдання яких – своєчасна нарахування та виплата пенсій. У ході робочої наради вона, зокрема, зауважила, що всю діяльність фонду в районі спрямовано саме на забезпечення своєчасної виплати пенсій і поліпшення обслуговування громадян. Проводиться також інформаційно-роз'яснювальна робота у засобах масової інформації щодо висвітлення положень пенсійного законодавства, реформування пенсійної системи та роботи фонду в районі. Микола Шамбір, у свою чергу, окреслив пріоритети роботи на 2016 рік. Розповів про основні положення стратегії розвитку та модернізації Пенсійного фонду України. Зупинився на питаннях процесу оптимізації роботи управлінь фонду у цьому році, перспективі підвищення пенсій, досконалення якості обслуговування громадян. Найбільшою проблемою для всієї пенсійної системи України, вважає Микола Шамбір, є низькі розміри пенсій та етапи їх підвищення. Адже обмеженість фінансових ресурсів дозволяє робити мінімальні кроки щодо підняття пенсійних виплат. Втім, зменшення єдиного внеску дає ресурси підприємствам для збільшення заробітних плат, що сприятиме додатковим надходженням до Пенсійного фонду України. Найбільша проблема, мабуть, на сьогоднішній день у нас – це низькі розміри пенсії і практично низькі етапи підвищення її, тому що на сьогоднішній день фінансування досить обмежене. Ми знизили єдиний внесок і відповідні надходження зменшені. Зниження, правда, компенсується повністю з державного бюджету, але те, що обмеженість фінансових ресурсів, це дозволяє нам тільки робити мінімальні кроки. Наголосив він і на тому, що в травні та грудні поточного року змінюватиметься прожитковий мінімум, внаслідок чого, відповідно, і підвищуватимуться пенсії. Говорив посадовець і про перспективу накопичувальної системи пенсій, ведення якого багато в чому залежить від економічної ситуації в державі. Окрема, зупинився на питанні обмеження виплати пенсій працюючим пенсіонерам. Цей непопулярний крок влади, що приймався на один рік і продовжений цьогоріч, не має особливої фінансової ефективності. Тож, є сподівання на те, що наступного року це обмеження буде скасовано. На сьогоднішній день зупинено призначення пенсій державним службовцям. Так. Значить, і єдине, що з травня вступає в силу закон про державну службу, який говорить про те, що залишається дія старої норми статті 37 закону про державну службу, яка визначала пенсію державних службовців для тих, хто працює на державній службі, має 10 років, або тих, які не працюють, але мають 20 років роботи на категоріях посад. Але ця норма, вона зупинена, і які рішення будуть далі законодавчо, ну, поки що я сказати, звичайно, не можу, тому що це необхідно тільки прийняття якихось законів. Ці Ширяєвого вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. В концертному залі районного будинку культури відбувся концерт «Реквієм», присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні. В заході взяли участь виконавці різних спрямувань. Концерт «Реквієм» розпочався з патріотичної вистави, де учасники заходу показали події, які відбулися на Майдані 2 роки тому, і продовжився з виконання державного гімну. Усміхнеться доля, звідуть на
Зі словом виступив голова районної державної адміністрації Тарас Бойко. Він зазначив, що Небесна Сотня полягла за майбутнє кожного з нас, за життя народу, за свободу. Він не може бути для нас щасливим, тому що ми згадуємо про себе, для себе, про тих, хто був на Майдані і хто звідти не повернувся. Але водночас, як і дуже багато подій в українській історії, тут поєднані дві сторони. Скорботна за тими, хто загинув, і радісна від того, що Україна почала свою нову віху історії. Перед очима присутніх пропливали кадри відео та фото, які нагадали усім криваві і водночас героїчні події дворічної давнини. У виконанні кращих художніх колективів та виконавців лунали пісні та поезія про подвиг учасників Революції Гідності та героїзм наших військових на сході України. Із фото в руках учні Ширяївського НВК «Олімп» вшанували всіх загиблих. Сьогодні ми закликаємо усіх згадати в своїх молитвах всіх героїв, які поклали голову за наше світле майбутнє. Ми хочемо усім тим загиблим подякувати за те, що сьогодні ми можемо вільно дивитися на наше блакитне небо і можемо дивитися на сонце, яке сяє нам з небес. Наприкінці заходу всі присутні вшанували всіх загиблих хвилиною мовчання та пролунала патріотична пісня про Україну. Був захід Дня пам'яті і шанування героїв Небесної Сотні. Ми виступали, були скорботні вірші, була хвилина мовчання, були пісні для героїв, тих, що служать зараз в зоні АТО. І я дуже дякую нашим воїнам за те, що вони оберігають нас і хочуть, щоб в нас було краще майбутнє, ніж є. Сьогодні все прогресивне людство, і в тому числі і Ширяївщина не є виключенням, вшановують пам'ять загиблих на Майдані, мужніх воїнів, які поклали своє життя за сьогоднішній день. Ми пишаємось ними, ми пам'ятаємо їх, і ми молимось і будемо молитися за них і за нашу рідну Україну. Засідання колегії проходило в сесійній залі адмінбудинку, яку провів голова Ширяївської РДА Тарас Бойко. В роботі колегії взяли участь голова районної ради Ольга Полюганіч, керівники структурних підрозділів РДА, територіальних органів, сільські голови. На порядок денний засідання колегії виносилося три питання – про підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року у Ширяївському районі, про результати роботи Ширяївської поліції та показники службової діяльності станом на 17 лютого 2016 року, про організацію права продажу оренди земельних ділянок на території Ширяївського району. Ви знаєте, я раніше не проводив колегії і фактично вважав, що вони є непотрібні. Але є деякі моменти, виникають в діяльності району, які мене переконали в протилежному, що колегії потрібні і не так часто, як би хотілося цього, але все ж таки їх проводити. Директор Ширяївської НВК «Олімп» проінформував присутніх членів комісії та запрошених про підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. З 2008 року наш навчальний заклад є базою для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. За всі ці періоди ми на належному рівні його організовували, маємо належну матеріально-технічну базу. Ви повинні розуміти, що проведення зовнішнього незалежного оцінювання, воно вимагає певних технічних, санітарно-гігієнічних, антропометричних і методичних вимог. Виконуюча обов'язки начальника відділу Держгеокадастру у Ширяївському районі Олена Ненько розповіла про внесення змін до Земельного кодексу України щодо порядку проведення земельних торгів. До Земельного кодексу України та законодавчо врегульовано порядок проведення земельних торгів. Із набранням чинності зазначеного закону 18 серпня 2012 року продаж земельних ділянок з державної чи комунальної власності або прав на них здійснюється виключно у порядку, визначеного Земельним кодексом України, відповідно до статей 135 і 139. Начальник відділу поліції Ширяївського району Володимир Шабатура проінформував про стан незаконним здійсненням торгівлі алкогольними напоями та про незаконний обіг наркотиків.
За результатами колегії, керівники профільних установ та організацій отримали ряд доручень щодо вирішення піднятих на засіданні питань. По всіх розглянутих питаннях колегію РДА прийнято відповідні рішення. Ширяєці відзначили 27-му річницю виведення віз з Афганістану. 15 лютого, відповідно до указу президента України про день ушанування учасників бойових дій на території інших держав, Ширяєці, як і вся Україна, відзначає 27-му річницю виведення військ із території Республіки Афганістан. З цієї нагоди традиційно відбувся мітинг і покладання квітів до пам'ятного знаку землякам-воїнам-інтернаціоналістам. До загалу ветеранів війни Афганістану, учасників антитерористичної операції, членів сімей загиблих воїнів, представників громадських організацій зверталися з промовами голова Ширяївської РДА Тарас Бойко і голова селищної ради Юлія Шаповалова. Сьогоднішній день зібрав ветеранів-афганців і нас усіх для того, аби ми відзначили день вшанування пам'яті тих, хто загинув, виконуючи свій громадянський обов'язок. Ваші подвиги, вони не залишаться лише досягненням, здобутком вашої спільноти, що ви про них будете розказувати, що ви будете вчити дітей, як вірно служити своїй батьківщині. Виступаючі, зокрема, подякували ветеранам за мужність та відзначили організованість їхньої спілки, запевнили у підтримці, спільно пом'янули загиблих хвилиною мовчання, після чого поклали квіти до пам'ятного знаку землякам, воїнам, інтернаціоналістам. Сьогодні 27-ма годовщина виведення військ з Афганістану. Ми завжди споминаємо своїх хлопців загиблих, покладаємо квіти до пам'ятника. Спасибо, що люди не забувають за цей день. Тому що війна була жорстока. Війна була, Совєтський Союз був, погибли дуже молоді хлопці, по 18 років, призивали в армію 18 років. Так що, хто повернувся живий, дай Бог їм здоров'я. Кого немає, вічна їм пам'ять. Перед побратимами, які разом пройшли горнило страшної війни, виступив голова міської організації ветеранів Афганістану Євгеній Довгополенко. Які нас підтримують. І хочу сказати, не тільки за погибших наших хлопців, які стоять, лежать на нашій землі, але вспомнити ще тих, які в мирний час померли від хвороби, від ран. А на сьогоднішній день їх аж 24 чоловіка. Почти кожен рік з нас, афганців, помирають. Усі воїни-інтернаціоналісти були нагороджені грамотами та нагородами. Голова районного комітету Червоного Хреста Тетяна Велика також привітала всіх ветеранів та вручила сувеніри та надала грошову допомогу. Сьогодні праздник провели, спасибо Жені, спасибо людям, що поприходили, що не забувають, як Саша сказав. Ну, все вдалося скоро, як повинно було бути. Ягідна тематика дуже затребувана в Україні. Якщо овочами і фруктами наша країна щодо забезпечена, то за асортиментом і забезпеченостями ягодами є прогалини. Семінар «Ягоди. Шлях до успіху», який відбувся 17 лютого у Ширяєвому, допоміг місцевим фермерам визначитися з вибором ягід і з важливими аспектами в їх вирощуванні. Про кон'юнктури ягідного ринку в Україні розповів заступник директора Інституту садівництва Олександр Ярещенко. Найбільші ягідні плантації в нашій країні відведені під полуницю, смородину і малину. Ці ягоди є лідерами виробництва, решта чекають свого визнання з боку споживачів і фермерів. Експерт порадив, для вирощування нові і найперспективніші з комерційної точки зору сорти вітчизняних ягід. Захистити врожай ягід від хвороб, організувати мінеральне живлення, підібрати сорт і виробника якісного посадкового матеріалу, а в умовах півдня окропити – це завдання номер один на початку нового сільськогосподарського сезону. Так агроном Володимир Білко розповів про можливості біологічного захисту рослин, а саме про успішне застосування біофунгуцидів на ягідних культурах. Як використовувати органомінеральні добрива в системах харчування ягідних культур? З фермерами ділився досвідом Станіслав Мішин, агроном-консультант ТОВ «Агрооптіма». Вся інформація, представлена на семінарі, носила практичний характер і донесла до аграріїв останні новинки технологій вирощування ягід, а також нові тенденції ягідного ринку.